Працівник Держпродспоживслужби Олег Гладкий готується приймати пасажирів з Відня. У спецкостюм він перевдягається 4-5 разів на добу. Саме стільки закордонних рейсів приймає аеропорт Дніпра. Противочумний костюм 4-го типу. Є перший тип, є четвертий. Перший – це повністю або ізолюючий. Четвертий – він состоїть із халата, перчаток і маски. Він є одноразовим, не стирається, не гладиться, не дезінфіцирується. Вам їх постійно постачають? Да, так. Інформації не поступало, що на борту є пацієнт, розумієте? В даній ситуації я одягаю тільки халат і максимум. Олега фактично поселили в аеропорт. Підмінити його поки що нікому, отже разом із лікарем він чергує цілодобово. Окрім спецодягу, чоловік має 2 інфрачервоні термометри і 2 тепловізори. Користується переважно останніми. Так вимірює температуру тіла тих, хто приземлився. Скорість зміряння десь около 2 секунд. Перевага – це безконтактний метод. Ми не прикасаємося до чоловіку, як сфотографуємо. На пасажирів Олег чатує у зоні митного контролю. Повз тепловізор протягом доби проходить до 500 людей. Якщо прилад виявляє підвищену температуру, хворого просять підійти до лікаря. Розпитують, де був останні 2 тижні та з ким спілкувався. Фахівці збирають анамнез та записують паспортні дані людини. Ізолюємо тут, в медпункті, або вже одразу на автомобіль скорої медичної допомоги і відправляємо в відповідне лікарне учреждення. Цей заклад – 21-ша міська лікарня на вулиці Канатній. Однак пасажир може відмовитися від лікування. Більше того, примусово відводити у бік ймовірно хворих пан Олег не може. Розповідає, на тепловізор всі реагують по-різному. Ті, з ким випало поговорити нашій знімальній групі, до перевірок ставляться позитивно. Это порядок, это по-европейски, забота о здоровье. Это нужно, это точно так, как нужно делать профилактические прививки. Но пока от этого вируса еще прививок нет, поэтому мы будем делать те меры, которые есть сейчас на данный момент. Во всех странах это принято. Я часто бываю в Африке, там это нормальное явление. В каждом аэропорту нужно сначала через тепловизор. Поэтому, так как там много эпидемий разных, там всегда. При кожній посадці. Чим ближче ви до Європи чи до Китаю, тим більш вразливі перед вірусом. Я бачив у Ванкувері, моєму рідному місті, як одна людина померла від цього. Я думаю, ми маємо бути обережними. У мене 170-200 польотів в рік. Я думаю, що мити руки – найголовніше. Костюми з більш серйозним захистом Олегу потрібні на випадок, якщо екіпаж літака помітить потенційно хворого ще на борту. Самолет ставится на санитарную стоянку, вызывается скорая медицинская помощь для госпитализации больного. На самолете проводятся дезинфекционные мероприятия. Летовище Дніпра приймає літаки з 3 країн світу. У жодній з них китайський коронавірус поки що не виявили. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.